У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї відкрилася художня виставка «На крилах творчості». 47 робіт, виконаних у різноманітних техніках, представила кафедра мистецьких дисциплін дошкільної та початкової освіти Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Це роботи різних курсів, різних студентів. І ось так ми накопичували ось цей фонд. І тепер у нас є можливість представити ці роботи і показати їх на загал. Організатори кажуть, подані картини – це лише мала частка творчого доробку вишу. Наш проєкт розрахований на те, щоб ми якомога більше музеїв охопили і могли показати дійсно оту красу, оту неповторність, оту натхненність, яку освітлюють наші студенти і наші вчителі. Відкриття експозиції супроводжували музика, співи та виступ майстрів пісочної анімації. Триватиме виставка до 2 грудня. Продовження її обов'язково буде в районних центрах нашого і прекрасної Вінницької області. Ну і далі ми чекаємо для виставки нових робіт уже місто Київ.